Перші 3 місяці у роботі новопризначеного губернатора – занадто малий термін, аби говорити про якісь результати, запевнив Олександр Корнійчук. За його словами, 2 місяці він присвятив лише прийомам громадян, а тільки потім взявся за реальну роботу. В першу чергу треба було максимально об'їхати область, подивитися, що у нас робиться в області. Зустріч відбулася у форматі «Питання-відповідь». Тож члени Ради Майдану звернули увагу губернатора на нагальні проблеми в краї, зокрема щодо сортування та переробки сміття. Це не тільки там спалювання сміття, сортування, можливо, його якась закупка ліній. Тобто, яке бачення обласної влади щодо того, що робиться в області в плані переробки сміття, його сортування, утилізації? Було декілька пропозицій, було декілька інвесторів. Визначаємося, але вирішувати будуть міські ради тих міст. Чиї полігони? Основні великі полігони. Незаконна вирубка лісу продовжується в краї і надалі, стверджують активісти. Не змінилося нічого. Як різали, як рубали, далі взагалі нічого не міняється. Я хотів би на цих 2 питання хоча б почути відповідь, чи взагалі створена комісія по інвентаризації цих земель, не тільки земель, під лісами і самих лісів. Подальший розвиток краю Олександр Корнійчук пов'язує із 3 стратегічними напрямками – розвиток туризму, атомної електроенергетики та аграрного сектору економіки. Повідомив, що в області вже приступили до професійної розробки бренду Хмельниччини, який згодом представлять на обговорення громадськості. На добудову 3-го і 4-го енергоблоків Нетішинської атомної станції планують залучити до 6 мільярдів доларів США, а в аграрній галузі створити сприятливі умови для розвитку підприємництва. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.